Тернопіль, Кам'янець-Подільський, Полона та Хмельницький – команди з цих міст змагалися за першість. Організували турнір в рамках підготовки до чемпіонату України. Готуємося представити команду від нашої області на всеукраїнських змаганнях в дитячій лізі по 2000 року. У фіналі зустрілися господарі турніру та команда з Кам'янця-Подільського. 77-39. З таким рахунком хмельницькі баскетболісти перемогли, за що й отримали найголовніший кубок змагань. За перше місце нагороджується команда міста Хмельницького БК «Спартак». В такому складі переможці турніру грають останній сезон. Вже наступного року команда «Скорпіонів» передасть турвал молодшому поколінню. Самі ж мріють грати далі у вищій баскетбольній лізі. Далі буде вже приймати участь молоде покоління, і це наш останній сезон. Ми хочемо відіграти якнайкраще, показати все, заради чого ми тренувалися, заради чого ми старались, і довести нашому тренеру, що він не зря в нас вкладав. Далі склад команди буде мінятись. Так, як ми випускаємося, так, як більшість команди випускається вже зі школи, і будемо намагатися грати вже в більш престижних змаганнях, такі як перша ліга, вища ліга. За традицією, у фінальній грі обрали кращого гравця. Також організатори провели конкурс триочкових. За 1 хвилину 11 попадань в кошик. З таким результатом переміг Максим Гуроль з міста Тернопіль. Ми завжди часто приїжджаємо на товариські зустрічі, на турніри, на які запрошує команда міста Хмельницького. Дуже хороший зал, дуже хороші хлопці, це наші друзі, можна сказати. Тобто, коли ми приїжджаємо в Хмельницький, ми завжди знаємо, що нам тут раді. А вже найближчим часом збірна гравців з Хмельниччини змагатиметься на всеукраїнському дитячому чемпіонаті. Ольга Лучинська, Володимир Якимсов. Новини телеканал ТВ8+.